В Одесі за добу коронавірус виявили у 80 людей. Це рекордно багато для регіону. Найбільше у Подільську, тут 55 нових пацієнтів. 11 із них – працівники швидкої допомоги. Також четверо – залізничники. У самому обласному центрі лише двоє хворих. На Буковині – 89 нових випадків, із них 37 у Чернівцях. Тут з початку пандемії інфікувалися 1887 людей. На Рівненщині обмежили доступ до села Позна. Знань тут 6 хворих, загалом в області 9 нових випадків. У Запоріжжі у ще одному гуртожитку виявили інфікування. Захворіла жінка, перевіряють 45 мешканців поверху. У Хмельницькому 6-та смерть від коронавірусу. На Закарпатті вже 10-та людина померла від хвороби. Загалом тут 508 випадків інфікування, з них 128 медиків і 23 дитини. Та від сьогодні в Мукачеві пом'якшують карантин, запрацюють торговельні центри, відкриють парки і сквери.